Всім привіт, собака вже чекає мене біля двері. Подивлюся її реакцію, коли я вийду. О, хто це? Хто це? О. О. Ти так рада мене бачити, та? О-хо-хо. Ти так рада, ти так рада. О-хо-хо. Як крутишся, як крутишся. Лапка моя, лапка. О, що робити, що робити? Що робити? А-да-да-да-да. В общем, вот так вот. Хорошенько ждала, мене ждала. Я думав, ти тут будеш круги наматувати від щастя. А, така здержана поведінка. І ще, коротше, сам не проснувся. Собака сама не проснулася. Давай, покусай мене, покусай. О, бачите, як дає лапу. Прохожий то не дасть руку, а лапа дасть лапу. Дивіться, як буде звертати очі зараз. Отак буду чесати. Оце любиме місце. Собаки. О, зараз буде звертати очі. О, подобається, подобається. Да. Як взяла, обхватила мою руку. Хо-хо-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо-хо. Комочок шерсті такий. Да, комочок шерсті. Скажи всім добрий день. Добрий день, скажи. Ти хто? Ти олень? Хватай кланятись, все. Всім доброго ранку. Чи хто коли дивиться, чи доброго дня, чи... Короче, неважно. Пока.